Ми знаходимося на водній арені у селі Біла Тернопільського району. О 13:20 сюди мав приїхати президент України Володимир Зеленський. Повідомив начальник відділу зв'язків з громадськістю облдержадміністрації Василь Ясиновський. Президент України на водну арену не приїхав. Із плакатами чекають президента України Володимира Зеленського 30 біатлоністів. Повідомив старший тренер Тернопільської області з біатлону Назар Бурик. Розповів, чому вони тут. У нас є спортивна база з біатлону в Підгородньому. У нас йде ролерна траса, лижеролерна траса, і посередині траси земля. І цю землю роздали людям незаконно, і там вони хочуть будувати будинки. Вони, якщо там почнеться забудова, то нашої траси не стане. На веслувальному каналі тренуються спортсмени. Вони тут щодня, каже веслувальниця Тетяна Єднак. Сьогодні до приїзду президента змістили графік. Ми тут для того, щоб представляти наш канал. Веслувальна арена цілком не влаштовує, коли буде добудована. Оглянули водну арену шестеро народних депутатів від Тернопільщини. Народний депутат України від партії «Слуга народу» Володимир Гевко питання, чому президент не приїхав на водну арену, прокоментував так. Тут готувалися і багато людей сюди приїхали, але чому там змінилися плани, це треба питати. У нього програма по протоколу, є протокольна служба, яка керує цими всіма речами, які передбачає візит президента. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк розповів, що перша черга будівництва водної арени готова на 95%. У нас буде завершена і накрита фінішна суддівська вишка з конференц-залом. Також будуть зроблені трибунні приміщення, буде все накрито, зроблена гідроізоляція, на 500 метрів зроблена дорога. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.